Хмельницькому перевірять умови проживання ведмедя Балу. На Хмельниччині 250 парафій перейшли до Православної церкви України від початку війни. Історії громади священик не підтримав рішення вірян, іде навпаки, ініціював зміни. У Кам'янці-Подільському зняли короткометражний фільм «Фосфор». Коли та де презентують кінострічку. У Хмельницькому на доручення міністра Руслана Стрільця перевірять умови проживання бурого ведмедя Балу в місцевому зоокутку, що у парку імені Михайла Чекмана. Хмельницька екоактивістка Дар'я Гвоздєва написала у своєму інстаграмі, що клітка, де мешкає бурий ведмідь, замала для хижака. За словами начальниці відділу взаємодії з громадськістю та засобами масової інформації екологічної інспекції Хмельниччини Наталії Сологуб, цей бурий ведмідь живе у парку Чекмана 4 роки. За цей час, за її словами, жодної скарги щодо неналежного утримання хижака до них не надходило, тож і перевірок не здійснювали. Ми маємо отримати згоду від Мінприроди на проведення позапланового заходу. Тільки в разі наявності погодження ми проведемо перевірку. Документи на отримання згоди вже підготовлені і, здається, там протягом 5 днів вони мають розглянути штирні і надійти до нас погодження. За її словами, в разі виявлення порушень накладуть штрафні санкції відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення. У Міндовкіллі написали, якщо виявлять порушення, тварину буде переміщено у місце, яке відповідає вимогам законодавства. Національний природний парк «Синевир» готовий розмістити у себе ведмедя Балу, підтвердив директор парку Микола Дербак. Каже, хижак житиме не в клітці. 12-гектарна площа. Є період для того, щоб можна було їх як реабілітаційний центр на перший період до привикання до великого вольєру. Є середній вольєр, там десь площа 1 гектару, щоб привикати і привчати його до електропастуха, і після випускається у великий вольєр 12-гектарної площі. Департамент природних ресурсів та екології Хмельницької ОВА також веде зараз перемовини, в свою чергу також обдзвонює всі притулки, де можуть утримуватися такі тварини. Я нагадаю, що згідно законодавства такі тварини, дикі тварини саме, повинні утримуватися в умовах максимально наближених до природних. В нас є декілька, в Україні є декілька таких парків, де можуть утримуватися такі тварини. Це, зокрема, і Домажир, і Синевир. Крім того, на території Хмельницької області є ще Арден, парк хижаків, де також можуть вони утримуватися, але це питання буде вирішуватися безпосередньо в перемовинах між власником тварини та ті, кому їх можна передати. Володимир Білик каже, про обурення щодо умов утримання ведмедя дізналися з соцмереж і звернулися до Держпродспоживслужби, екоінспекції та поліції, щоб вони ініціювали перевірки. У церкві села Черепова на стінах видно плями іншого кольору. Тут висіли ікони, які, йдучи з храму, забрав священник, розповідає парафіянка Валентина Кургузова. Коли громада ухвалила рішення перейти до Православної церкви України ПЦУ, отець Андрій залишився в УПЦ. Там хатина в нього, і там вони собі на дому зустрічаються. В хаті служби проходять. Не знаю, які там ті служби, але щось там правиться. Отець Андрій також служив і в сусідньому селі зі схожою назвою Черепівка. Тамтешній храм перший залишився без настоятеля ще торік у травні, коли громада пішла з УПЦ. Отець, що має бути, що, мов, війна почалася і вже всі переходять, все. Він сказав, що йому не можна. Навіть нам казав, якщо ми хтось йшли в українську церкву і приходили сюди, так він запрещав, казав, що це ми вже гріх зробили. Жителька Черепівки Оксана Горобець стала парафіянкою місцевого храму Іоанна Богослова, відколи він належить до ПЦУ. До цього жінка відмовлялася відвідувати російську церкву, як між собою місцеві називають, Українську православну церкву Московського патріархату. Протягом 7 років я їздила у Андріївський собор, тому що мені хотілося все-таки чути і моїм дітям, і онукам, чути молитву на рідній українській мові. Черепова і Черепівка і тепер мають іншого священника. Так само одного на два села. Призначений ПЦУ у місцеві громади отець Олександр Бонк приїжджає на служби у вихідні. У великі свята править 2 літургії по черзі. Священник 1, а парафії 4. І тому священник мусить себе ділити на 4, віддавати ту любов для 4 парафій. Знову здоров'я, Боже благословення, миру, любові.
І саме найголовніше, чоловік і жінку повинні кохати. З 2014-го до Православної церкви України на Хмельниччині перейшли 250 парафій і 20 священників УПЦ, розповів Суспільному представник Хмельницької єпархії Православної церкви України Захарій Залізний. Ми приймаємо всіх священнослужителів, вони залишаються на своїх парафіях, зі своїми людьми, зі своєю громадою, тобто всіх ми раді прийняти. Кадрове питання, брак священників для місцевих громад ПЦУ може вирішити за рахунок семінаристів, молодих освічених випускників духовних вишів, каже священник з Черепової та Черепівки Олександр Бонк. Він і сам був нещодавно призначений священником у селах Хмельниччини. Це, каже, його перші парафії. Вони своїх парафіян навчали і казали, куди ви ходите? Вони не канонічні, вони не законники. От. Але наша церква, не маючи ще тоді Томосу, вона була народна, народ її канонував, народ сам хотів, щоб була наша православна церква в Україні на своїй мові. У Свято-Андріївському храмі міста Старокостянтинів проходить літургія до Дня Цілителя Пантелеймона. Проводить службу у цій церкві, як і 28 років тому, настоятель отець Єрмоген. Торік разом із громадою він перейшов до ПЦУ. Отець Єрмоген каже, Майдан і початок війни на сході України стали для нього вирішальними. Тоді ж він втратив частину вірян. От коли побили студентів, там ми перестали пам'ятати Кирика. Це була субота, на воскресіння, що таке, я вже не пам'ятаю. На слідуючий тур ми перестали пам'ятати Кирика. Ушли люди, велика частина йшла. Їх ваше діло. Якщо ви хочете, я молюсь Богу. Хотіть молитися Кирилу, це ваше діло. Переважно російськомовний у побуті отець Єрмоген намагається правити українською. Ініціював, ну, звичайно ж, наш батюшка на чолі з усією громадою, з усіма віруючими. У нас не було абсолютно жодних спорів по цьому питанню. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. На фото 29-річний сапер хмельничанин Юрій Кучер. 2,5 тижні він був у реанімації. Нині, за словами його дружини Наталії, він у стабільно важкому стані чекає на операції. На руці, на пальці, тому що в нього 4-й палець, там вогнепальний перелом, його потрібно також зробити. І в нього є перелом надколінника лівої ноги, також буде операція на надколіннику. Саме найголовніше – це зараз протезування кришталика ока, адже якщо цього не зробити, він просто не буде бачити на ліве око. На праве око він бачить нормально, тако зблизька. Якщо зблизька, то він людину може розпізнати. Юрію Кучеру вже зробили низку операцій, зокрема на руці і нозі, де були перебиті артерії. Зі слів Наталії, поранення сапер отримав місяць тому при розмінуванні Херсонщини при повторній перевірці ділянки. Металошукач дав сигнал, що щось є. Там була така дерев'яна, обгоріла дошка. Він її просто підняв, і ця міна, вона впала і покотилась. І в нього на роздуми були, ну, секунди, що робити. Він просто впав на цю міну, ліг, щоб прикрити своїх побратимів. До війська Юрій Кучер, розповіла Наталія, пішов у 2015 році. До роботи він ставився відповідально, завжди щось нове вчив, тому досвід в нього був. Наталія, яка знає Юрія 9 років, 4 з яких у шлюбі, здогадувалася, каже, що чоловік задля інших готовий ризикнути собою. Та що так станеться, не чекала. Юрій добрий, спокійний, завжди допоможе, вимогливий як до себе, так і до інших, особливо до своїх рідних. Завжди може підтримати. На лікування та відновлення Юрія постійно потрібні кошти, каже Наталія. Будемо всім вдячні за допомогу, за підтримку. Юра і так вже дякує всім, хто приєднався до
підтримки, дуже було багато репостів, допомоги, дзвінків, листів. Минулої суботи на крафтовому ярмарку в Хмельницькому, за словами його співорганізаторки Катерини Савчук, для сапера Юрія Кучера зібрали близько 26 тисяч гривень. Ще понад 1000 відправили на картку. Ярослава Антошевська, Суспільне новини, Хмельницький. Я український актор Дмитро Ленартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ, Солидарі 300-й. В січні він був важко поранений під Солидаром. Він зняв відео, там, що він повністю замотаний, що він живий, бо там його вже хоронили в соціальних мережах. Потім в нього була фотографія з Залужним, який його попросив більше не їхати на фронт, а виступати з концертами. Дмитра Лінартовича запросили на головну роль у фільмі короткого метру «Фосфор», знятого цього літа в Кам'янці-Подільському, каже Андрій Заєць. Він щотижня, щомісяця піднімає бойовий дух тих, хто їде на фронт. Він з ними перетинається, саперами перетинався на фронті. І він зіграв сапера в Кам'янці-Подільському у фільмі «Фосфор». Ми відзняли кінокартину, от художню. Це такий, сповнений, сповна короткий метр з художнім вимислом. Кіно взагалі унікальне, що ми ще показуємо там Кам'янець-Подільський, краєвидність, цю всю широту, цей спектр. Ну і плюс у нас є живі люди. Це дуже позитивно, тому що Кам'янець-Подільський має великий потенціал для кіно, своєю архітектурою і військово-історичними товариствами. Сценарій стрічки писав український актор і режисер Костянтин Лінартович, батько Дмитра, за оповіданням кам'янець-подільського письменника Славка Полятинчука. Моя була ідея, і ми використали одну із сюжетних ліній, але фільм зовсім не про те. Воїн ЗСУ повертається з фронту, у нього посттравматичний синдром і так далі. Головні ролі – це були київські актори. Всі герої другого плану – то були тут у нас місцеві. Зі слів Андрія Зайця, кінострічку мають змонтувати і озвучити до початку вересня, бо планують 11 вересня презентувати фільм на кінофестивалі «Бруківка», який цього року відбудеться одразу на кількох локаціях – в Україні та за кордоном. Прем'єра цього фільму відбудеться одночасно в місті Варендорф, Німеччина, у Українському домі в Варшаві, в Польщі, в місті Кам'янець-Подільський, в Броварах і в кінотеатрі «Маски» в місті Одеса. Тобто це в нас буде такий загальний марафон одноденний до Дня українського кіно. І фільмом відкриття позаконкурсної програми буде фільм «Фосфор». Українці є європейською нацією, культурною, самодостатньою, і ми маємо показувати Україну сьогодні для нашого глядача, для європейського глядача. На презентаціях ми зберемо ще кошти, які підуть на потреби Збройних сил України, тому що тільки з такою метою – фільм про Україну і кошти для Збройних сил України. Знявши цю картину, ми показали, що існує життя повоєнне. Люди втомлюються постійно від такої, скажімо, посадженого свинцевого неба. Нагадаю, прем'єра фільму «Фосфор» відбудеться у вересні на кінофестивалі «Бруківка». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.